Три протестувальні табори зустрічали дорогою до робочого місця депутатів Рівнеради. Саму сесійну залу із обранцями від протестувальників огородили перепустками й беркутівцями. При вході вимагали написати заяву й пояснити бажання бути присутнім під час сесії. Я, будучи депутатом міської ради з 90-го року, голосував за рішення в травні місяці в 90-му році про те, що всі засідання міської ради являються відкритими за наявності вільних місць. Нововведення із перепустками, пояснив згодом голова Рівного, одноразове. Скількох відсіяли, не рахували, але сито було дрібним. І працювало, на його думку, на благо і не дозволило зірвати сесію через земельні питання. Так, ми пропустили лише тих, хто потрібен для роботи сесії. Ми на сесію виносимо всі питання без виклику. Ти напиши заяву, якщо підуть документи, ми теж винесемо. Більше того, сьогодні подивіться соте питання. Ми одному чоловіку не винесли, він подав в суд, і суд мене зобов'язав сьогодні розглянути на сесії, виділити йому земельну ділянку. Розпочалося засідання зі звернень. Справедливості у розподілі квартир вимагали чорнобильці. Звернулися до депутатів, працівники і Рівне електроавтотрансу. Скарга заключається із 5 пунктів. Перше – це невиплата заробітної плати з березня по травень і недовіра керівництву, яке, якоби на їхню думку, веде до банкрутства цього комунального підприємства. Вихід надзвичайно простий. Адреса допомога. Росія зробила і забула про проблему. Приходить людина в собі, сполучає гроші, які там передбачені, а в тролейбус заходить, всі платять гроші. Такий законопроект адресної допомоги вже розробили. Навіть поправити встигли. У новому варіанті адресна допомога має бути не із держбюджету, а із місцевого. А він і так потерпає через казначейство. Воно заморозило 6 мільйонів гривень. Боротися із тим пропонують, як у Івано-Франківську, гласністю. На сайті міської ради публічно вести рух усіх платіжних грошей, ідея, до речі. Грошей всіх, весь рух платіжок публічно представляти громаді міста, щоб хтось бачив, коли проплачено, пропускає, не пропускає. Знову руками, а не картками голосували на 28-й сесії Рівнеради депутати. Щоправда, лише частину питань. Електронна система поламалася. Підняттям рук вирішили погодитися на півмільйона гривень щомісяця від оренди комунального майна. Підприємство «Теплотрансервіс» в оренду на 10 років таки передадуть, а разом із ним 122 мільйони боргів. За проголосувало 43 обранця. Ми ще можемо знайти за ЖЕК там 1,2 мільйон, ну 120 або хоча б 80 – це смерть для міста. І зовсім не збиткове, а навпаки – прибуткове, наполягає депутат Олександр Лащук. Показує показники діяльності «Теплотрансервісу» за минулий рік за підписом директора. Ринок теплопостачання нашого міста становить більше 300 мільйонів гривень. Тільки за минулий рік дохідна частина комунального підприємства нашого, яке володіє 56% ринку теплопостачання нашого міста, становить 185 мільйонів, більше 180 мільйонів гривень, причому це без ПДВ. Розгляд питань про виділення ділянок у Рівному, через котрі на сесію пускали за перепустками, перенесли на друге пленарне засідання. Коли воно відбудеться, ще мають вирішити. Усього безоплатно у власність передати планують 73 ділянки загальною площею 770 соток. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.